І про наслідки виходу Кремля із зернової угоди і для світу, і для України, про відповідальність Росії поговоримо з Дмитром Соломчуком, народним депутатом, членом Комітету з питань аграрної та земельної політики. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Найкраще вітання з українських полів! Дякую. Росія заявила про вихід із зернової угоди. І от скажіть, на вашу думку, по кому цей зрив угоди вдарить найпотужніше? Що втратить сама РФ і чи несемо ми втрати? Якщо так, то які? Бачите, позиція Росії, чим більше створити катаклізмів у світі. Сьогодні чи вчора міністр ПК там заявляв їхньою, що вони готові там країнам подарувати 500 тисяч тонн. Ну це ж нічого. І зрозуміло, що ці 500 тисяч тонн – це збіжжя, яке було вкрадене в українських аграріїв. Реалізувати його не можуть, то хочуть подарувати, показати себе благодійникам. Ну зрозуміло, які вони благодійники і що це все фейки. Їм потрібні катаклізми в Африці, їм потрібні катаклізми в Азії, щоб було велика кількість біженців до Туреччини, до країн Європи, щоб, знаєте, були такі колапси політичні. Вони цього хочуть досягти, але в них нічого не вийде. І ми ще не бачили позицію ООН, не бачили позицію Туреччини. Думаю, завтра розпочинається робочий тиждень і всі будуть включатися по максимуму, щоб коридор все-таки залишився. А для України який вплив? Ну, зрозуміло, що аграрії не так швидко, напевно, що будуть отримувати гроші, що важливо, при підготовці вже до весняної, в принципі, посівної. А так аграріям сьогодні потрібно збирати врожай, тому що розпочалися активні фази зараз осінні жнива, молотити сонячник, сою, кукурудзу, деякі ще гречку домолочують місцями. Питання було за зберіганням, але, як знаєте, перший, хто відкликнувся, це фундація Говарда Баффета, який надав рукава для зберігання. Далі вже надали ще й уряди там Канади, Японії, інших країн. Зберігати є де, завантажувати чим. В мобільні сховища є чим, збирати є що вражає, так що буде складно, але нічого, ми переживемо, витерпимо, зберемо вражає, збережемо його і нагодуємо півсвіту, як потрібно буде. Ви згадали ці 500 тисяч тонн, які вони пропонують нашого зерна вкраденого. Але цікава саме позиція президента Туреччини, тому що це для нього іміджеве питання. Він основний перемовник в цьому питанні. А як ви можете прогнозувати його дії? Ну, так, для президента Туреччини це дуже іміджеве питання. Я думаю, він буде відстоювати далі, щоб продовжувався зерновий коридор, тому що, я думаю, що по-перше, це для нього важливо. В першу чергу, це іміджеві політичні втрати. По-друге, перші біженці, які з'являться з голодних країн, це в Туреччині. Я не думаю, що це йому потрібно також. І цікава теж реакція Європи, світу. От наскільки однозначна заява росіян, що вони почнуть обстрілювати всі судна в Чорному морі. Як на це можуть ставитися наші партнери, тому що, ну, не знаючи, що їхні судна доправляться до точки Б, якби вони ж не захочуть підставляти свої судна під вогонь? Ну, я думаю, це може бути, якщо від Росії це останній крок, що вони зможуть взагалі робити, якщо вони почнуть обстрілювати іноземне судноплавство, яке везе хліб до інших країн, які цього потребують. Ну, нижче цього вже я не знаю, до чого ще вони можуть опуститися. Я надію, що до цього все-таки не дійде. А звідки у вас от така впевненість і що можуть застосувати світові лідери? Наприклад, от Джо Байден вже оцінив це, назвав це обурливим рішення про вихід Росії з зернової угоди. Які в них є інструменти повернути Росію до виконання цієї угоди? Я думаю, в ООН, Туреччини, Сполучених Штатах є дуже багато очагів і можливостей. Перше, це вплив на російські енергоресурси, санкційна політика. Якщо
зерновий коридор перестане працювати через Росію. Ну, знаєте, такі заяви там заявили, але ж офіційних ще повідомлень немає. Так, чекаємо понеділки, щоб не гадати, як на кофейній гущі, будемо бачити. Я думаю, що позиція наших друзів буде дуже жорстка. Тому що світу потрібно щось їсти, ще заходимо в зимовий період, і їжа – це найголовніше для людини, першочергове, що потрібно. А замінити чим? Замінити сильно немає чим. Вибору немає у світі. Такого, щоб чекати новий врожай, а до нового врожаю чим харчувати сотні мільйонів людей. Зранку, обід, ввечері. Це глобальне питання, найголовніше. Людина може жити без світла, без там опалення, без автомобілів, айфонів. Але людина не може жити без хліба. Не ворожіння на кавовій гущі, але все ж таки конкретна пропозиція від Литви. Давайте її обговоримо. Вони закликають організувати воєнний супровід кораблям з українським зерном. І в такий спосіб подолати російський шантаж. А можуть припасти на цю пропозицію? Ну, я думаю, це має бути загальне рішення Туреччини і ООН, так як угода підписана з ними. І з ними має бути погоджена. Ми угоду ніколи не порушували. Вона так, термін її закінчується 22 листопада, але вона мала мати автоматичну пролонгацію, якщо не буде ніяких порушень. Порушень не відбувалося. А якщо Туреччина, ООН погодяться на супровід, чому б ні? Зрозуміло, щоб це гарантувало б ще більшу безпеку і для страхових компаній, які страхують судна, та для взагалі для власників суден, це, ну, мені здається, гарантовано було б так безпечніше. Ви сказали, автоматична пролонгація, а вона йде на який термін? На той термін, до того часу, скільки нам потрібно буде експортувати нашу продукцію. Ну, як будь-яка угода, якщо немає ніяких порушень, вона автоматично продовжується. А скільки це може з розрахунку наших обсягів? Ну, за рахунок, ми постійно нам потрібно експортувати. У нас ще є минулорічний врожай. Сьогодні от збираємо от свіжий врожай, той же сонячник, сою, кукурудза, пшениця зібрана. Далі там весною знову ж посіється. Буде, тобто, все поки будемо експортувати. Вже буде на полях новий врожай. Ну, це як кожен рік експорт потрібен стабільний завжди. І тут не можна сказати, що нам він ще потрібен на місяць і все. Ні. Тому що продукція вирощується постійно. Це, ну, велика доля бізнесу в Україні. Не забувайте, що в Україні 50% населення переживає в сільській місцевості. Ці 50% населення, в принципі, в більшості залежні від сільського господарства на селі. Це в людей основний дохід чи від паїв, чи від заробітної плати, комбайнерів, трактористів, водіїв, агрономів, всіх інших. Тобто це, ну, якби, велика частина економіки України. Ви знаєте, що найбільше, от, коли йшла до студії, я побачила фотографії, як на деокупованих на півдні землях вже зростає озима. Тобто ці землі, наші аграрії вже на них працюють. Ну, це українці. Наостанок хотіла би ще спитати у вас протягом цього всього часу. Ми говоримо про альтернативні шляхи експорту суходолом. Якщо можна, коротко, що досягнуто от в останнім? Ну, сьогодні досить багато збудовано нових елеваторних потужностей на Західній Україні, перевалочних баз, сухих портів. По сьогоднішнім оцінкам, те, що я бачу, якщо постачати через західні кордони, найпростіше, найдешевше – це контейнерами зерновими через сухі порти, там до Гданська чи до інших країн. Тобто це працює, 2,5 мільйона тонн орієнтовно ми через автомобільними шляхами, потягами можемо постачати, але потужності ці потрібно збільшувати. От зараз ферми, також от ми сьогодні от збираємо соняшник, покажу вам зараз. І ось, бачите, який соняшник чудовий виріс в аграріїв. Фермерів. Я думала, що ви в дорозі, чесно кажучи, що ви в потязі. Я в компанії, і хотіла
Хотіла вам побажати гарної дороги. Я вам дякую за відповіді, що доєдналися з полів, прямо з полів до нашого ефіру. Це був Дмитро Соломчук, народний депутат, член Комітету з питань аграрної та земельної політики.